Представники четвертої влади стали винуватцями святкового зібрання у фоє Закарпатської ОВА. День журналіста традиційно найоминуло керівництво області. Гімном у неперевершеному виконанні розпочали усі присутні. Журналістів закарпатських та всеукраїнських медіа вітали представники Закарпатської облради, ОВА та Національної гвардії України. За наполегливу працю і відданість професії присутнім подякував виконувач повноважень голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Він нагородив винуватців події грамотами за сумлінну працю і вагомий особистий внесок у розвиток журналістики в області. Як ви, так і ми проживаємо кожну подію, яка відбувається на країні чи світі, в Закарпатті, і пропускаємо її через себе. І особливо зараз під час війни ця інформація надзвичайно важка. Я розумію, як вам справді. У свою чергу, у вітальному слові до журналістів перший заступник голови Закарпатської обласної ради Андрій Шекета наголосив на непростих умовах ведення інформаційної діяльності, адже деякі новини потребують тиші. Крім того, зазначив, хоче дожити до тих часів, коли не влада буде нагороджувати журналістів. Чи правильно є те, що влада відзначає журналістів? Я би насправді хотів би жити до того часу, коли влада не буде частувати журналістів, щоб таким чином не ангажувати їх у бік влади. Тому що якраз завдання журналістів пильно спостерігати, що влада робить, особливо, що робить не так, звісно, те, що добре робить, і про це інформувати суспільство. Але з іншого боку, якщо не відзначити, не вказати краще, не підкреслити вашу роль, то може статися думка така, що журналісти не такі важливі. Тому, можливо, з часом у нас будуть якісь такі потужні інституції, які будуть визначати журналістів, і тоді влада перестане це робити, насправді я буду дуже щасливий. Підтримав думку Андрія Шекети і ветеран журналістики, головний редактор газети «Вісті Ужгородщини» Віктор Дрогальчук. За свій багаторічний досвід роботи у журналістиці він так само завжди був на боці незаангажованих новинарів. Це свято завжди в мене викликало подвійні почуття, коли я був навіть іще й чиновником від журналістики, коли я був начальником управління інформації та зв'язків з громадськістю кілька років. І я тоді попереджав журналістів, що бійтесь обіймів влади, бо обійми можуть бути смертельними. Я вважаю, що все-таки оця функція нагородження, хоча приємно, всі ми люди, приємно, що тебе десь помічають, а нас вже, мабуть, не забувають, ветеранів. Цю функцію повинна перебрати якась громадська організація, потужна, де не буде цих привладних, провладних, або як ще назвати їх, журналістів, зручних, незручних. Це, я думаю, в майбутньому все-таки буде. Від Закарпатської обласної ради вручили подяки колективам телекомпаній «М-Студіо», «21 Ужгород», телеканалу «Перший кабельний», редакції видання «Карпатський об'єктив». Не обійшлося і без вітань від представників Нацгвардії України. До особового складу від себе особисто від командування Національної гвардії України висловлюю щирі слова вдячності за вашу роботу. Хочу, щоб ви завжди були на позитиві, завжди розуміли, що за вами стоїть військо, що воно вас все ж таки захищає, що воно вас береже, і щоб у ваших якомога швидше стаття інформації, яка буде подана вами, завжди висловлювалася тільки позитивна інформація. Берегти інфопростір від ворожих атак і вкидів, продовжувати гідно працювати у напружених умовах і разом прагнути до перемоги побажали всім журналістам Закарпаття.